До Харкова повернувся Геннадій Кернес із Ізраїлю, де проходив курс лікування. Він прилетів напередодні. Зустрічати мера в харківському аеропорту зібрався цілий фан-клуб. Із прапорами України, плакатами та кульками туди приїхали тисячі людей. Сам Кернес поки що не може ходити. Він на інвалідному візку і під наглядом лікарів. Але присутніх запевнив, здоровий і готовий працювати. А от чутки про можливе призначення його головою області Кернес не підтвердив. Сказав, такі рішення – воля президента. Його не цікавлять нові посади, він просто повернувся додому. Я думаю, що в той момент, коли будуть якісь прийматися кадрові рішення, вони повинні бути, мабуть, оголошені для всіх. Я сегодня городской голова. Если есть ко мне вопросы по жизнеобеспечению города, жизнедеятельности города, я приступил уже с сей минуты к исполнению своего долга и обязанностей.